Вот сколько ухода за раз корма. Сейчас буду давать. Ну и Саня хоче сейчас передать привет своей семье. Та нікому я не хочу сейчас передавати. Так Юльке ти казав. Юльке. Потом передам. А коли? Потом де съемка. Потом де съемка. Начали Саня хімічити кровать двохспальню, 2 на метр 60, матрас ортопедический. Сейчас покажу, що ми з нею чудить будемо далі. У нас сьогодні субота, генеральна уборка по суботам. І також ми столи всі побивали лінолеумом. І цей столик зробили теж лінолеумом. Ось Санька. Всім привіт. Отак, кожну суботу розмачуємо спочатку з полівальника, з полівалки. Розмочили і через 10 минут зливаємо водою і на цьому все. Отака генеральна уборка. Отак. І все, і всю грязь зливаємо. Ну там буквально 3-4-5 відер. Зараз розкажу по опоросам F1. Це барашка, тільки розпоросилася. Криклива, по-моєму, 16 штук опоросилася. Ждемо опорос на днях. А цим вже майже місяць. Це ті, що я покривав макстером. F-ку покривав макстером. Сама-сама перва. Також Брошкіна, январь, февраль, март, апрель. А, це 4 місяці йому вже. Брошкіна. І грижовик. Грижа залізла, нема грижі. А ну тікай. Пш, пш. Тікай, грижик. Тікай. Грижі в нього немає, бачите. Сама по собі іщезла. Ну, затягнулася чи як. Ну, коротше, не робили ми ніяку операцію, нічого. Грижовик, сам по собі грижа затягнулася. А такого поросенка ми продали, ну, ще до війни. Отакого точно знакомого. Він по одному поросю бере тещі кожний год. То свій знакомий продали йому. Ну, зараз так вкратце розкажу все, що і як. Це я макстерят пересадив. Поділив їх в одну клітку 4, в одну 3, щоб їм не так тісно було. Цим, виходить, 18 числа було 3 місяці. І кантори, в мене вони були заказані, виводок 9 штук, я їх розсадив по різним клеткам. У них 21 числа було 3 місяці. Важив і цих в 3 місяці, і цих в 3 місяці. Різниці по весовій категорії ніякої. Хоча кантори кажуть, це більше. Ну, у мене там ще в других вони клітках.
Кантори кажуться більше, ну тільки кажуться, вони на ногах просто вище. А ці ниже, ну плотніші. Тобто так. Я їх порозсаджував, бо думаю, щоб не так вони є. Та і ці ж клітки доробив, цю клітку доробив, корито так зробив. І цю клітку ж так само. І так більш-менш. У нас ми зробили там і шлангу можна вдівати на кран, у нас є там кран, зараз покажу. І отак кожну суботу, воно ж понатаптували за неділю, і повимазувалось, і розмочив, і потім злив, і все, і опять на неділю. Тобто дуже нам, ну, удобно стало. А де щотка, Сань? Там, да? І потім, якщо дивимося, якщо де не оттерта плітка, то щоткою такою лохматушкою, мочалочкою пройшли, потерли. І дивимося, що і як. Вон отак. Чик. І потім ще раз так само робимо. Обіз'яна у нас покрита. І УЗІ показала. Київлянка, Нюрка теж покриті. УЗІ показала. Аматор. Уже вирос. Зараз буде аматор покривати. Ну, я думаю, після тьома ту Ф-ку покриє. А от з макстерят 4 порося. Це тих, що в крайній клітці. 3 і тут 4. Я їх просто виводок розсадив. Коротше, такі от діла виходять. І потім ми дивимося, після того, як оце водою провели, щотко йде, де не оттерлося. От, допустим, не оттерлося. А ну, Сань, покажи, як ми оттираємо. Ну ось, тут ось потремо так іще щоточку. І потім опять змиваємо. І так же само ми змиваємо із цих, із жолобов. Жолоба, теж ми положили цей совєтський кафель. Він не скользкий. Свині на ньому не скользять, не дай нічого. Тобто, отлично. Він як наждачка нульовка, типу такий верх кафеля. І отак от все робимо. Потихоньку, не спіша. В нас і шланга тут є. Можна і шлангу. Ну, переставимо її тягати, тому що ось сюди вдіваємо шланг, якщо треба. От у мене тут кран зробили з бака. Кран просто от підсоєдинили сюди на низ бака. В баки 350 літрів. Давлення дуже хороше. Коротше, отак. По F-кам яка ситуація? Вони, виходить, всі поперепутувались у мене, і в нас пішов збой, хто коли за ким должен пороситися. І, кстати, перві свині, які поперехажували, барашка переходила 6 днів, ну, оборот був без проблем. І оця ось сама перва, яку покривав макстером, вона переходила 10 днів. Нічого, я не колю, роди не визиваю, ну, опорос не визиваю, не де нічого. Просто що, ну, переходило. Ну, а опорос був отличний. У неї, виходить, перший опорос був 10 штук, один вийшов неживий, а 9 живі. 9, так всі живі, здорові. Скоро будемо робити отйом. Кстати, їдять, я предстарт сам їм робив, як мог, ну, з чого мог. І предстарт їдять нормально. Навірно, вже в будущем предстарт купляти не буду, тому що, ну, і спробував. І отак потім із жолобків ми все убираємо. Ось, опа. І все.
И так в другую сторону. Сейчас Саня покажет. То есть предстарт они едят отменно. Что я хотел сказать, забыл уже. Так, вот насчет опороса. Свиноматки F1, у мене ж таких не було, у мене обичні там петрени, кантори, там этот помісі, а це F1, вона, звісно, пороситься не так, як навіть ті ж петрени. Петрени – це цілий головняк за поросами, буває витягуєш, буває помагаєш, а F-ки поросяться, грубо говоря, так. Ми робимо щось з Сані, я знаю, що должен бути опорос, зайшов в сарай, а три порося вже смокчать молоко. Тобто самі повилазили і самі це. Ніде ми нічого не витягували, ні в якої свиноматки. Всі виходили самі, як пульки вилітали. Тобто все свободно, свиноматки спокійні, не агресивні. Проблем лазить у свиноматок, не треба витягувати, теж не треба. Все нормально. Ця теж сама по собі 16 штук стрельнула. 16, да, по-моєму, 16, один не живий, 15 було живих, потім вона там одного придавила чи двох, і одного я підкинув до барашки, одного чи двох до барашки, у них різниця там в 3 дні, і до барашки кинув. Барашка теж 10 штук чи 11, і один не живий вийшов, тобто отак. І темп росту поросят дуже хороший. Темп просто хороший, і самі свиноматки F1, вони в мене на откормі не були, вони сиділи на нормі, повиростали. Ну ось уже за 250 кг лежить свиноматка. Ця теж кіл 300, це їм ще года нема, вже опоросилось, а вес такий. Тобто дуже хороша енергія росту у цих свиноматок. Ну і понятно, всі свиноматки покриті у мене оці, раз, два, три, були дюрком. І всі поросята білі, ні одних, ні п'ятін, ні, ну нема нічого рижого, дюрок то рижий, а поросята всі білі, як сніжинки. Ось зараз покажу вам даже. Тихо, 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 а це тепер виходить оцю ждем. Не знаю. Нас то УЗІ показало, що всі покриті, як ми тоді ще робили УЗІ. Ну, вони всі поперемінялися. І, коротше, ну, як буде опорос, воно побачимо. Я зарані побачу по петлі, там, то, все. П'яте, десяте. Цей виводок у мене весь заказаний. Наш водолазкий, теж блогер Олексій Якимов, жист тракториста. Забере його. Ну і там теж кое-що позаказувано, треба дивитися, перезванювати, бо до війни багато хто позаказував, і не забрали поросят. І почалась війна, я їх оставив собі, поросят. Виходить, оце ж всіх кантерів оставив собі, і макстерів половина. Ну, макстерят я їх називаю, макстерята теж були заказані. Оставив теж їх собі. Ну, вже попіднімав, понятно, що вже. Їм уже по 3 місяці. Я 5 нистих віддільно, 3, а 4 білих віддільно. Так і порішили. Були збої з кормом, і з соєвим шротом, і лімакухою, і збої були. Ну, все, слава Богу, преодолівши. Все преодолівши усе. Насчет війни, де я пропав, де я був, і що зі мною случилось. Ну, все розказувати я вам не буду, тому що не можна все розказувати. Насчет війни, ну, почалась війна, що тут скажеш? Почалась війна. Я скажу одне, що написано в Біблії, хто з мечом прийшов, той від меча і ляже. Другого бути не може, тому і все. Ми цивілізована європейська країна, оскорблять, гнать, щось комусь доказувати я не буду. Я вам скажу одне, те, що написано в Біблії. Прийшов з меча, від нього і ліг. На цьому точка, другого бути не може. І ось у мене 4 кантора. А вже після війни я вам потім все розкажу. Кстати, сундучки, кормушки взагалі відмінні, не нарадуюся. Ця. І тут я почав також типу робити. І тільки такий буду робити.
Ось, не розсипане, де нічого. Тобто тут я другого типу трохи зробив, типу як корито, ну глибоченьке, ну теж не розсипає, не де нічого. Тобто отлично. А всі подробності потім я вам розкажу після війни. Я думаю, вона недовго буде длитися. Туди-сюди скоро закінчиться. Писали, там ракети попали до мене, попідбивало все там, ну, багато ж ботів ходить спеціально, типу зашугують, наганяють жуті, там ціла армія ботів, я знаю, є, яких скупляли в прошлом году аккаунти, щоб з них зараз писати коментарі. Поэтому не обращайте внимания, боти як були, так і будуть. А ми як жили, так і будемо жити. Це їм тільки треті сутки сьогодні. А які крупні поросята. Тихо. Ну отак получається. Печі, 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 печі. А так получается, це і пройшла генеральна уборка. Ось, а так. Розмочив, змив, лоточки змив. Все, запаха нема, воні нема. Витяжки працюють відмінно, все хорошо. Ось, бачите, в грижовика грижі немає. Затягнулося. Мені казали, роби операцію, ТС. Все затягнулося. Він самий спокійний грижовик з усіх. Це з прийомишей у мене остався він один з грижею. І бачите, нема грижі. Такі діла. Також ми зробили. Що ми зробили? Та багато чого зробили. Ну я постепенно буду показувати, бо багато ми чого зробили і що робимо багато. Тут ми світ провели, зробили електричество. О. Розетку поставили, щоб удобно було. Чайник. Це холодильник будемо сюди вбирати у друге поміщення. Я потім покажу, яке. І стол продовжимо. Це що у нас этот. Ми зробили Саньком витяжки, короба на витяжки, обшили повністю старою совєтською толстою оцинковкою, зробили обшивку і зробили козирьочки. Ну, коротше, помудохались, дуже неудобно, вроді би таке просте, ну, время забирало, ого-го. Ну, зробили. А зараз займалися отим вагоном, вон там, я теж покажу, ми там поли зриваємо, там, ну то потім. Тут, коротше, куди не глянь, десь щось робили і куча всього. Ну, як Саня каже, і сарай розібрав. А там, хто повний, в мене був старий сарай з дерева, курятник. Ми його теж розібрали. Ну, то потім теж покажу. І робили вагон, вирішили ж зробити кровать, тому що я купив кровать. Ой, кажу, купив кровать. Купив матрас ортопедичний ще в тому году, чи поза тому году, не пам'ятаю, или год назад, или два. І так ми на ньому спимо, на полу його кинули, він високий, сантиметрів 25-30. І так ми, грубо говоря, на ньому спали. Все, кровать купити, кровать дорого, кровать 1600, думаю, та не буду купляти, все время зробимо самі. І ото загорілося, коротше, купили десяток шальовин, два бруса і робимо кровать. Зараз покажу все, зараз ми ножки робимо, ножки це ще не зроблені, зараз ми все покажемо, як будемо робити і все постепенно. Коротше, отак у нас. Трава вже лізе, зеленка, як каже Арестович, зеленка пішла. І отакі у нас діла. Подробності всі потім розкажемо. Отак утром і так точно вечором. У них кормушка в принципі є, ну ті, хто на откормі.
Вот, вот. Вот там три клетки. У них есть. Ну, все равно засыпаю. И так утром, и вечером. И все, сейчас ведра заберу и до вечера. Все, все свеженьке, пахуче кушають. Ну, не всі, звісно, не так, що накинулись прям з голоду. Хто гуляє, а хто їсть. Етім аж вечором насиплю, бо я вчора вечором насипав пів бункера. Доїдять, потім вечором обновлю. Ну, свиноматки, я їм, грубо говоря, кілограм 6-7 в день виходить, в сутки кожен даю. Тобто нормально. Поросята, бачите, не гасяться під лампою всі, хто де іменно крутиться. Хоча двері відкриті, витяжки працюють, ну, сарай, атмосфера колосальна. Ну, отак. Все, поехали дальше. Саня чистит бруски, потому что шальовка обрезна. Ну, понятно, что она не фугована, не да ничего. То есть обычная шальовка обрезна. 100 на 30. І отак Саня все обтирає, кожний брусок, це вже обтерті. Ну, ми зараз покажемо повністю, як ми її дособираємо. Зараз бильце зробимо, ножки доділимо, то ножки тільки почали. Ножки длинні, ми їх укоротимо. Отак от, і виходить, от ровна, гладенька доска. Доска суха, ну, більш-менш така, не прям не 100% суха, підв'ялена, ну, така хороша, не сира. Ну, не з печки. Не, да, не з печки. От ми на болгарку кружки ліпісточка ці міняємо, та й все чисто. І Саня хотів передати своїй возлюбленій у Першотравенськ привіт. Юлечка, привіт. Санька живий, здоровий. Скоро увидимся. Це вже... І Масіку привіт теж передавай. Санька вже ось скоро буде... Чи вже 2 місяці, Сань? Та вже 2 місяці. 2 місяці, як у мене. Побив усі рекорди за 3 роки. Ну, так довго він ніколи не був. В тому году 3 місяці був. Та. Коротше, це рекорди побив. З роз'їздом, отъездом. Так. Да. Дітворі він передав привіт. Возлюблений передав привіт. Що ще хотів сказати, Сань? Ні, все вже. Все жди, можна. Я вернусь. Жди, я вернусь. Ну, коротше, отак, ми все робимо. Потім, після цього, не знаємо, правда, ілі обжигати, лаком скривати. Лак я купив, ну, простий, обичний. Зараз я покажу, даже який. Та, обичний. Виходить, якщо кровать таку купити, ну, от, готова кровать, ось такий лак я купив, ну простий, прозрачний. Це ж ми вирішили. Коротше, якщо її купляти, кровать, отаку, як ми робимо, десь 1006 гривень. Є навіть куди й дороже, я дивився. А нам вийшло, ну, скільки ми вважали, в районі 1000 гривень, да, Сань? Матеріал. Да, 1000 гривень. 1000 гривень, 900 или 1000 гривень вийшов весь матеріал, якщо взяти тільки одну кровать. Бо я тут доски трошки більше взяв, бо мені треба на столешниці там цех поробити, в цеху столешниці. Ну то зовсім друга історія. І коротше, 1000 гривень і подивитись, яка буде кровать. 1000 гривень на матеріали. Я потім вам розкажу. Це зроблено чисто з шальовки, шальовка де розпущена пополам, де ціла, ну, то есть отак. Це ще ми все подотираємо, такі оці торці, ну, вже як буде готово. І матрас сам висотою сантиметрів 25-30, для матраса посадочне місце 5 сантиметрів, то есть 50 мм. Хватить з головою. Тут, а де буде бильце у нас, виходить, сюди доска йде чуть, ну, де, виходить, задниця
плечи и подушки, тут чаще доска, тут реже для ноги. Ну, по весовой категории, то есть разделили. Также еще поставим ребро жесткости по центру, потому что тут самое слабое место, выходит в центр. И как поставлю ребро жесткости, я подивлюсь, но, скорее всего, мы сделаем еще пятую ногу. Потому что все равно год-два, и она будет чуть-чуть просяде. Это по любасику. И если поставить пятую ногу, то ничего оно не просяде, она прослужит тысячу лет в обед. Ну, короче, сейчас мы это зачищаем на сами быльца материал и центральную зачистим, будем скручивать, тоже все буду показывать. Вчера у Богдана было день рождения, мы шашлык жарили, а вот на этом мангале, на том не стали, на этом забалабенили шашлыки из внутренних вырезок. Получился дуже хороший. Ну так, скромно в сімейном кругу отпразднували. Ще плітки скільки осталось, хоча я покажу, де ми ще плітку положили, і все одно ще осталось, вона, виходить, вже й не треба, але вона є. Ну, я думаю, пригодиться ще. Коротше, отак. Отакі от у нас ділішки. А, качелю сюди принесли, чому? Тому що в основному всі тут тільки і гасяться. То це приходить, чи що одразу сюди біжить в бойню. Тут ми п'ємо кофе, ля-ля та поля. Посідали, всі місця хватає. І, коротше, в кабінет ніхто й не заходить. Це так зимою в кабінеті терлися, а зараз ніхто туди й не заходить. І світ осталось мені зробити, так я й не зробив. Тут, а в кімнаті йолку треба розрядити новогодню. И тут надо в котельне сделать освещение. Ну, опять по отоплению, воно как бы и не надо, ну и не мешало бы так просушить, коли-не-коли, как сильные морозы. То есть, как-то так. И все, это я дав, они сейчас поедят усі и спокойні. Ну, бачите, он цей не голодный. Хто там хоче їсти, їсть. Так, ну зараз почнуться крики, тому що вона лягає їх ложить. Щас, а, якщо вона повернеться, тут крики такі починаються, що ого. Цемента підкупили. На заливку заливать ванну під щільові поли теж я вам потім покажу. Короче, показувати багато чого є. Не все зразу, бо я в одне відео не вложусь, я буду все показувати і все розказувати. Зараз, короче, кровать будемо показувати, яка буде виходити. Це не тяжко. Да не, на мене. Так, от получається так самі ножки. Ну, снаружи такі смотряться масивними, типу як, ну, обманки. Обманки із шальовки. Отак снаружи. Отак виходить. Укріпили. Ну, виходить, ребра жорсткості на всі сторони працюють ножки. Отакі от. Зараз ми бросаємо. Саня, та ти візьми ті уголки білі, там лежать. Білі? Так. Да. Так тогда надо не 4, а 2 уголка. И получается, вот так с ножками мы разобрались, и сейчас будем бросать центральное ребро жесткости. И оно покажет уже, как мы сделаем. Оп, вот так. Как мы ее сейчас выставим, прикрутим, тут сейчас уголками.
И с той стороны каждую шалявину прикрутим до цієї продольної шалявини, воно покаже, надо буде п'ята ножка или нет. Если вдруг надо буде п'ята ножка, можна поставити в любе время, одну просто прикрутив і все, воно і не видно. Вона функцію грає тільки підпорки. І зараз будемо крутити. Чи один так, а другий так. Так, а смысл до той шальовины? Так, а я ж тебе зашел. А, давай один так, а один так. Ну. Ты имеешь в виду не... Не, ну, так, не так, да. Один так, другий так. Не, лучше вот так, вот оно работает вот так. Давай так. Давай. А сюда надо маленький саморезы, Сань. Да я маленький взял. 30? Да. Где маленький саморезы? Так. Ти ж проб'єш шальовинку наскось. А є 30 у мене. Давай. Зараз я принесу так. Крути поки в этот брус. Не помню, мы их чи использовали куда-то, да? Наверное. Черные. А что мы делали? Ну эти же вытяжки. А, мы их, наверное, использовали. Ну ничего, ты мы давай. Есть, но широкими шляпками били. Получается, их пробивают. Вот так получается. Ну да, с двух сторон мы вот так накладываем. Раз, я тут вот два. На два уголка прикрутили. И тут так само с двух сторон. И 200-м саморезом черным так насквозь. Ну так, наверняка, чтобы было. Все, переворачиваем и каждую шальовину крутим в ребро жесткости, чтобы оно, нагрузка не была на каждую отдельно, если сверху стоишь там коленом, ногой, а чтобы на общее, то есть оно будет держать общую нагрузку, что ты на каждую досточку отдельно ногой не станешь, она связывает, ты стоишь как на все вместе одновременно. Переворачивать. Хотелось на планки его положить, поставить, покрасить лаком, понял, и ножки скрасить. Ну так давай перевернем и отвинем просто одну шаровину. Давай. И что? О, тяжелее. Чуть тяжелее. Давай, поднимай его так. О. А вот став на доски все, став. А я сюда поставлю. Ну, а я туда вот приподнимаю. Держи, держи. Сунешь. Та прям там. Ну, не хуже так. Все таки. Сколько там. Тратить 6-7 тысяч гривень. Лучше мы сами сделаем. И надежно, и из нормального дерева. И сами почистим, сами вскроем. Все, и вот сейчас каждую прикрутим. И я попробую, надо пятая ножка или не надо. Я думаю, не надо, но тем не менее. И делаем быльце, где будут подушки. И будем чистить, зачищать. Ты там край держи, той. Это понимаешь? Той. Ну вот. На я сейчас все. Выставлю. Да. Вот так, да? Ну да. Ну все. Все? Да. Давай центр тоже держи, бросай там. О.
ці дві хвати, це не треба. Та ні, поставим, Сай. Ну давай. Да, буде лучше. Хай буде. Воно так більш красиво. Все? Да. Та ні, Сань, треба тут треки, вона буде бути. Тут же ж матрас, вважай. От, по сюди. Що? Та ні, нічого не є. Матрас же ж. Та понятно. Хто тобі кажеться? Давай. О, та ні, буде отлично. Виставив примерно. Перву висоту. Так, куди виставляй? Так? Сейчас я торцану, и эти попедрезаем вот так, да? Вау! Как вы думаете, надо обрезать вот тут на быльце на самом, вот так, типа, как наискось чуть-чуть тут и тут. Жінка каже, стало так ровненько, красиво. Сейчас зашкуримо, випозбиваем, все вичистим, де там, що там. А потом уже снимем другую серию в следующий раз. Ну, а такая получилась кроватка. Матрас нести не буду вкидывать. Ну, короче, матрас именно сделан под наш матрас, сколько надо. Вот такая кровать. Сэкономили 5000 гривен, если не больше. А потратили 1000 гривен на материал. Ну і вчора ми почали після обіду так по чуть-чуть, і то більше зачищали, чим кровать робили, да? Отак. Так що покажемо потім, що далі будемо з нею робити. Ну то вже зовсім другая історія. Як каже Саня, хорошо жити хорошо. А без війни ще лучше. Всім пока.